Если вы сегодня, если нам удастся пробить через Верховный Совет свободную экономическую зону с льготами, то чтобы не платить хотя бы налог на прибыль, в нашей области или в нашем городе будет зарегистрировано сотни, тысячи предприятий, потому что просто выгодно сюда вложить деньги. Ты сюда вложишь деньги, сюда рабочие места, и не будешь платить налог на прибыль. А вот дать аргументацию, почему у нас ситуация хуже, чем в других областях, вот здесь нам нужно с вами поработать вместе. То есть сказать, вот уровень безработицы, вот уровень, так сказать, растет из этого уровень преступности, вот растет уровень детской преступности, вот количество обращений по регистрациям, вот количество проверок налоговой инспекции. То есть дать соответствующее обоснование. И здесь, я помню, что было дайте мне обоснование, под которое я бы, мои бы специалисты, мои референты подготовили бы закон о возможности создания свободной экономической зоны в городе Витебске. Аргументация для этого может служить, что у нас положение самое плохое в стране. Самое плохое. Ну хорошо, я поработаю над этим, теперь второй. Но я думаю, все равно плюс-минус есть на них. Ну, может быть, сейчас пошло немножко разбежение. И теперь еще один вопрос. Я думаю, что мы этот не оставим так, мы будем над ним, видимо, работать. Не на этом. Я говорю вам, дайте мне статистику, при которой мне удастся доказать, что ситуация с рабочими местами в Витебске является одной из худших в стране. Ну, это сделаем. Разработайте какие положения должны быть. Был фермер, он председатель как раз и не за предприниматель, обещал проверить. Он строит магазин для фермеров. Кругом тот стоит, тот хабспособом и так далее. Все, его уже засекли. Не в районе, даже в области засекли. Я вчера выходил, значит, на областную архитектуру. Что же вы делаете? Если строится для людей, значит, надо подсечь. Понимаете? И глава администрации, я ему звонил вчера, говорит, что же вы делаете, в конце концов, люди добрые. Ну, вы знаете, мы тут посмотрим, разберемся, но вообще-то, ну, что мы должны? Там есть архитектура, пусть разберем. Я говорю, же землю отвозили человеку, он же проект сделал. Понимаете, тут масса вопросов безразличия со стороны, скажем, района главной земли. Это не Винницкая, я же член президента Республиканского Союза. Я ведь надо менять как бы главу администрации. Мы с вами их не поменяем сегодня, да, просто. Просто нужно какое-то направление, вот, скажем, проходит совещание, даже может быть выступление на надлежащей сессии. Может быть, поговорить, тем более сейчас пошел Ткаченко на сближение с Кучем. Может быть, вот эти вопросы проработать. Само направление, саму идеологию, я не говорю, может быть, даже психологию надо сейчас поворачивать. Не повернем, смотрите, и 100 тысяч. Вы меня не агитируете, я полностью с вашей, по одну сторону баррикад. Распишите мне конкретно, что нам нужно требовать от органов государственной власти. Сегодня, пожалуйста, вот из вашего предложения я вижу только одно. С момента того, как отведена земля, утвержден проект, архитектура должна вмешаться только на приемке здания, пока пусть ему не мешает работать. Вот запретить вмешиваться архитектуре. Принят проект, потом построен не так, пожалуйста, вы не примете это здание, если оно там опасно для жизни. Это понятно. Кто-то. И вот подобных бюрократических вмешательств нам нужно это жестко ограничить. Что нам, что я конкретно для этого сделал, я вам могу сегодня проинформировать, что мной совместно вместе с Кириллом внесен предложение, указ президента. И у меня есть вероятность того, что указ будет подписан в течение 3 недель, что предпринимательские структуры имеют право проверять не чаще раз в год. Причем проверять обязаны информировать о проверке, и проверять обязаны все. Милиция, налоговая, там, санслужба, все вот эти организации одновременно обязаны предупредить. Мы писали за 20, президент включил за 10 дней до проверки проверяемого, чтобы ему подготовили все документы. Раз пришли, проверили, и больше год не появлялись. Ну это Кучма говорил 10 февраля. Вдруг нам это удалось пробить, сейчас это подписано. Я говорю, причем это не только по налоговой и по милиции, а по всем без исключения проверяющим организациям. Я вам привожу пример по пожарникам. Когда строилось здание, пожарник подписал акт, больше он туда не имеет права приходить. Там нужно только зарегистрировать. Что это? А? Алло. Да.
Добрый день. Я тебе перезвоню. Ну, хорошо. И нам удалось пробить, это мы уже пробили, и это ли не для предпринимателей, что пожарник, если там есть пожарная страховка, то пожарник приходить и мешать работать, опечатывать магазин, торговую точку куда-то не имеет права. По союзу потребителей. Имеет право прийти и проверить, потому что крови они попили, вот так вот эти союзы потребителей. Когда у них есть обоснованное заявление, с датой, с подписью, с фамилией, с паспортом о конкретной недоброкачественной вещи, которая куплена в этом киоске. Но зарегистрировано, причем это заявление не может быть написано родственником союза потребителей. Только в этом случае это будет, союз потребителей используется как орган защиты прав потребителей, а не как дубинка. Мы это тоже ограничены. По сертификации. Сегодня вот столько вот эта Киселева, которая представитель госстандарта, попила крови предпринимателя, потому что ему нужно собрать 20 бумажек для того, чтобы продать обычный, ну, выпускаемый свой продукт. У нас вы сертифицировали оборудование по его производству. Дальше без участия, пожалуйста, предпринимателя самостоятельно берите, сертифицируйте, найдете, приходите и через суд требуйте прекращения. Не с властным рассудом, подписью за королечкой, а через суд. Это суд будет решать, обоснованы претензии госстандарта или нет. Это правильно, так, понятно. Вот эти законы нам удалось инициировать за 3 месяца. Это мало? Это очень много. И сегодня это абсолютно реально. А вот когда мы будем заставлять принять без очереди главу администрации, это чушь. Не-не, я говорю, вот мне нужно конкретно, что вам мешает работать. Я считаю, что вам мешает работать. Проверяющие службы, пожарники, сантехники, там, службы защиты прав потребителей, сертификационщики, те-то взяточники, трудни, которые приходят и на нормального предпринимателя накинулись, чтобы каждому он платил. Сам... Вот с этим мы бороться будем и начали уже борьбу. Если вы видите, добавить этот список, расширить, пожалуйста, я на вашей стороне, дайте я мне предложение. Я взял вот этот список, я его тоже знаю, вы знаете прекрасно лучше меня, значит, это все правильно. Но к этому всему. Те проблемы, которые сегодня у предпринимателей есть, чтобы мы законодательно чиновнику запретили препятствовать волеизъявлению предпринимателей. Он должен это зарегистрировать и дальше. Но если он в душе ненавидит это. Ты его не поправишь, надо тогда его просто менять. Меня надо менять. Давайте выходите с инициативой, давайте конкретно. Ну, мне, кстати, Микола Хадрич сказал, подготовьте свое мнение. Вам оставлять взятку? Спасибо, до свидания. А Щетинин это тоже как ваша структура, но в городе, да? Вот, он ходит ко мне. Хорошо, спасибо. До свидания. В прошлом году, в июле месяце, 7 июля, да, мой сын, пожалуйста. Упал с велосипеда и получил травму. Закрытый перелом средней трети у него был предплечье правой руки. Ну, мы обратились по скорой помощи в травмпункт. Поскольку дежурный травматолог не сумел вправить руку, значит, этот перелом, пришлось его госпитализировали во вторую травматологию для последующего. Сьогодні була призначена зустріч прийом громадян. Ми провели прийом майже без перерви на протязі 6 годин. Нам вдалося зустрітися більше як з 20 виборцями. У кожного були свої проблеми. Питання, що мені, наприклад, цікаво, що якщо одразу ж після виборів питання задавалося. 95% питань стосувалося безпосередньо грошової допомоги. Люди приходили просто просити гроші. Тобто це не є фактично призначенням народного депутата. То сьогодні до депутата вже йдуть з фактичними проблемами, з скаргами на произвол бюрократів, з проханням про допомогу вирішити ті чи інші питання, які стоять перед ними. І я, наприклад, отримав велике задоволення від сьогоднішнього спілкування. А з вами я хотів би поспілкуватися з приводу, проінформувати, по-перше, що саме відбувалося на першому.
першій сесії Верховної Ради, тому що одне питання – це почути з засобів масової інформації, офіційних джерел, і друге – побачити точку зору безпосередньо очевидця. Ну, незважаючи на те, що питання у нас обрання голови Верховної Ради зайняло майже 2 місяці, і це безумовно вплинуло на працездатність нашого парламенту, але дещо нам зробити вдалося. Ну, по-перше, відбулося 75 пленарних засідань. Я безпосередньо брав участь у всіх засіданнях, крім 2, коли я виїжджав до Вінниці і був на округу. Нам вдалося провести низку важливих законопроєктів. Це було і я безпосередньо приймав участь в їх розробці. Ми написали листа на адміністрацію президента. І, як ми і обіцяли, нам вдалося знизити податковий тягар на заробітну плату, на фонд заробітної плати, що дасть можливість при той же частці фонду заробітної плати в структурі собівартості продукції майже на 15% її підвищити за рахунок скорочення відрахувань до Чорнобильського фонду і за рахунок скорочення відрахувань до пенсійного фонду. Я особисто не дуже підтримую ситуацію по скороченню відрахувань до пенсійного фонду, тому що ми вважали, що нарахування на заробітну плату мають бути зменшені саме за рахунок податків з обороту, це податок на дороги, відрахування в інноваційний фонд, зменшення відрахувань до Чорнобильського фонду, зменшення відрахувань до соціального страхування. Але це тільки перші кроки. Ви знаєте, що Верховна Рада проголосувала за зменшення відрахувань до Чорнобильського фонду. І вже на початку другої сесії Верховної Ради нами будуть внесені дуже суттєві законопроекти, які мають суттєво поліпшити діяльність юридичних осіб, які займаються виробництвом. Про що саме йде мова? Ми підготували законопроєкт, який передбачає скорочення перевірок юридичних осіб до кількості майже не більше 1 на рік. Ці перевірки мають бути скоординованими з усіма правоохоронними органами, тобто це, якщо є матеріали якісь в СБУ, якщо є матеріали якісь в міліції, якщо є матеріали якісь в податкової інспекції, податкової міліції, усіх прокуратури, усіх відповідальних правоохоронних органах, щоб не заважати працювати підприємству, щоб ці постійні перевірки фактично не доводили підприємство до банкрутства, вони мають бути скоординованими і проводитися одночасно раз на рік. Крім того, в цьому проєкті указу він не опублікований, і я сподіваюся, що нам вдасться підтримати його на сесії Верховної Ради. У нас будуть прийматися, що до цієї перевірки юридичної особи для того, щоб вона підготувалася, підчистила баланс, приготувала документи, надала кваліфіковані пояснення перевіряючим, мають бути попереджені. Ну, ми в нашому проєкті це було за 20 днів. В указ президента це має бути внесено, що за 10 днів до перевірки для приготування цих документів. Крім того, в нашому проєкті ми маємо суттєво обмежити повноваження всіх контролюючих служб. Що я маю на увазі? Всі санепідстанції, служби сертифікації, служби пожежного нагляду і всі такі інші, які сьогодні фактично суттєво втручаються в роботу підприємств. Всі ці служби, які сьогодні суттєво втручаються в роботу підприємств, вони будуть знов-таки, ну, якщо ми, наприклад, візьмемо пожежну охорону.
Пожежна охорона сьогодні може прийти з перевіркою в будь-який час. Ми всі добре розуміємо, що реальної користі від цих перевірок небагато. Зараз має бути таким чином, що відповідальний за пожежну охорону має прийняти об'єкт, коли він здається, коли він збудований. І якщо є підпис відповідальної людини, то більш там перевіряти нема чого, перевіряти і опечатувати фірму. Підприємство має застрахувати в пожежному відношенні свої об'єкти і нести відповідальність за пожежну безпеку. Така сама ситуація складається з сертифікацією. Сьогодні фактично витрачається 3-5% собівартості продукції на сертифікацію. Причому абсолютно ця сертифікація не дає ніяких гарантій і не несе ніякої відповідальності за якість призведеної продукції. Тобто це гроші, які витягуються з гаманців кінцевих покупців і тільки впливають на зріст цін. Ми проти цього категорично настроєні на боротьбу. І я думаю, що нам це вдасться нам зробити певне обмеження діяльності органів сертифікації. Тобто ви бачите, що моя особиста діяльність в Верховній Раді спрямована на покращення клімату для виробників. Зробити можливим, щоб підприємство, яке починає працювати, щоб воно могло піклуватися виключно, якщо воно працює в правовому полі, якщо воно сплачує податки, то щоб воно піклувалося виключно про собівартість і якість продукції. Я вважаю, що певне зрушення в економіці від цих подій, від цих законів, які будуть прийняті Верховною Радою, ми будемо відчувати вже найближче, через рік це має запрацювати. Крім того, як вам відомо, відбувся розподіл депутатів по комітетах, де вони будуть працювати. Я особисто був обраний в комітет з питань фінансів і банківської діяльності. Це саме той комітет, який відповідає за вдосконалення податкового законодавства, за розробку грошової політики держави, валютно-фінансової політики держави, кредитної політики держави, банківського законодавства. Тобто це є фактично податкове фінансове законодавство, яке буде виноситись на розгляд Верховної Ради. Статистики показують, що більшість законів, які приймала Верховна Рада, вони були розроблені саме цим комітетом. Ну і про їх невдосконалість я неодноразово підтверджував на протязі своєї передвиборчої боротьби. Я думаю, що робота в цьому комітеті дасть можливість змінити ситуацію на краще. Вчора відбулися вибори по підкомітетах. Я був обраний головою підкомітету з питань цінних паперів і біржової діяльності. Тобто це підкомітет, який буде контролювати розробку законодавства у сфері інвестиційного клімату, у сфері постприватизаційної підтримки підприємств, у сфері обігу цінних паперів. І нами напрацьовано вже декілька законопроєктів про захист, про міри, які нам треба зробити для законодавчого захисту дрібних інвесторів. Тобто сьогодні у нас в країні існує ситуація, коли власник, якщо він володіє 51% акцій підприємства, то дрібні акціонери свої інтереси ніяким чином захистити не можуть. Тобто по більшості питань буде проводитись рішення, яке вигідно виключно юридичної чи приватної особи, яка володіє крупним пакетом акцій контролю. Ми збираємося це змінити таким чином, що я особисто, використовуючи досвід Сполучених Штатів Америки, країн Центральної Європи, коли навіть юридична чи фізична особа, яка володіє набагато меншим відсотком акцій, має змогу, об'єднуючись, провести своїх представників в керівні
на керівних посадах підприємства, спостережну раду до того, щоб контролювати, реально контролювати ситуацію на підприємстві, на емітента, акціонером якого він є. Крім того, нами сьогодні пропрацьовуються законопроекти про фонд захисту громадян-інвесторів на фондовому ринку. Сьогодні ми знаємо, наскільки гостро це питання стоїть в нашій державі, скільки в нас лопнуло трастів, які фактично обдурювали людей. І сьогодні будь-який емітент повинен робити відрахування в фонд захисту громадян-інвесторів по операціям на фондовому ринку. Крім того, відображення на засіданні комітету знайшов той факт, що ми запропонували суттєво знижити мито, державне мито за переоформлення будь-яких угод на біржовому ринку. Тобто закупівлю та продаж цінних паперів, квартир, нерухомості, будь-яких біржових товарів державне мито має суттєво зменшитись, що має значно поліпшити і інвестиційний клімат в нашій країні, і обіг цінних паперів на вторинному ринку. Тобто фактично дасть змогу інвесторам, які сьогодні будуть більш впевнені в вкладенні коштів в наші цінні папери, дасть змогу їм повернутися на Україну. Я вже казав не один раз, що ми маємо створити певний клімат для цих інвесторів, тому що та політика залучення іноземних коштів у вигляді кредитів, вона, з моєї точки зору, є не дуже вдосконалою, тому що за використанням цих кредитів фактично контролює чиновник, контролює бюрократ, і ефективно їх використовувати зараз немає можливості. Коли у нас інвестиції прийдуть у вигляді акціонерного капіталу, ми зразу ж зможемо побачити, що акціонер сам буде піклуватися про те, щоб ці гроші використовувалися виключно на тільки те, що конче необхідно підприємству, в яке ці гроші вкладаються, і акціонер буде зацікавлений в тому, щоб підприємство, використовуючи ці гроші, отримувало прибуток. Крім того, позавчора нами було прийнято закон про тимчасову заборону підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги громадського транспорту, що надаються громадянам України. Тобто, я хочу сказати, що ця Верховна Рада має ярко виражений соціально направлений соціальний характер. І ви це бачили при обговоренні бюджетної резолюції, коли приймалося цей документ, який визначає пріоритети напрямку в розвитку і використання бюджетних коштів в 99-му році, воно має ярко виражений соціальний характер. Тобто скорочення бюджету не має відбуватися за рахунок соціальних програм. Ну, це дуже добре, що ця бюджетна резолюція пройшла. Крім того, була встановлена нова величина вартості межі малозабезпеченості в нашій державі. Були також створені, прийняти цілий ряд законодавчих актів з питань оподаткування. Уряд знову вийшов на нас з пропозицією, щоб ми скасували податок на прибуток по облігаціям державної внутрішньої позики. З нашої точки зору це мало зменшити надходження на бюджету, до бюджету, і ми на це не погодилися і уряду таку можливість не дали. Вчора також за пропозицією групи народних депутатів були внесені пропозиції про скасування державної реєстрації державної компанії «Укрнафтогаз». Ми знаємо, що сьогодні в енергетичному секторі нашої держави ситуація дуже складна, і депутати проголосували за те, щоб запобігати необдуманої приватизації газопроводів, приватизації об'єктів енергопостачання, які сьогодні мають бути передані управління цієї компанії, а потім без контролю парламенту, без контролю громадян, без контролю народу України приватизовані. І вчора парламент прийняв відповідні рішення з цього питання також.
Ну і кінцеве питання було те, що вчора парламент в першому читанні прийняв закон про амністію, яка буде присвячена 27-й річниці незалежності України. І це теж дасть змогу людям, які скоїли злочини, які не мають громадської небезпеки, скоротити їх термін перебування за ґратами. Тобто, незважаючи на те, що нібито 2 місяці наш парламент працював, буксував на місці, висуваючи ті чи інші кандидатури на посаду спікера, ви бачите, що зараз Верховна Рада працює досить плідно, і питання, які виносяться на обговорення парламенту в сесійному залі і комітеті, вони дуже і дуже актуальні. Я хочу також проінформувати, що зараз готується розгляд питань про надання допомоги з боку іноземних країн, гуманітарної допомоги у вигляді поставок обладнання для медичних закладів. І я вніс пропозиції в уряд, Міністерство охорони здоров'я саме, про включення Вінниці в перелік областей, які сьогодні конче потребують цього обладнання. Конкретно була підписана угода між урядом України і урядом Швейцарської конфедерації про надання безповоротної фінансової допомоги на проєкт охорони здоров'я матерів і дітей, неонатологія. І, на жаль, ситуація з охороною здоров'я материнства і дитинства в Вінниці вважається нашим Міністерством охорони здоров'я дуже благополучною, і вони збиралися використовувати ці кошти на для інших областей, це Івано-Франківське, Донецьке, Рівненське. Але своєчасне втручання в ці питання, я сподіваюся, що дозволить нам якимось чином виправити становище. Ну, в будь-якому разі ми будемо наполягати на те, щоб Вінниця отримала належне обладнання для невідкладної медичної допомоги нашим маленьким вінничанам. Зараз я готовий дати вам відповідь на запитання, якщо вони є. Я так зробив спробу досить коротко розказати про події. Ну, може, ще такий цікавий факт. Парламент України, він має представництво на підставі міжпарламентського співробітництва з Радою Європи, з Асоціацією парламентської асамблеї країн Чорноморського басейну. І найбільш високий рівень представництва в цих міжпарламентських структурах – це є організація по безпеці і співробітництву Європи, так зване ОБСЄ. Ви бачили представників цієї відомої організації в усіх гарячих точках, які фактично суттєво впливали на процеси відновлення миру в регіонах. І від фракції соціал-демократичної об'єднання. Я думаю, що ситуація на потрібні кроки, ситуація на потрібні кроки, ситуація на потрібні ситуація додатково збільшили кількість робочих місць, і я думаю, що плануємо збільшити їх до вересня місяця, і я думаю, що це важко казати, але це десятки. Плануємо проводити додаткові інвестиції, закупівлю оборудовання. Матеріально сьогодні вона працює, бо вона працює на повну потужність, вона перевантажена. Є певні труднощі в матеріальній продукції, немає продукції рідка. Які можете втрикомуватися? Ну, я думаю, що ми рекламну кампанію будемо проводити, в тому числі з використанням послуг журналістів, які тут присутні. Відомо, певний прогрес наших правоохоронних органів в них є. Є особи, які підозрюються, але є тайна. Та там вистачає.
Да, таких вистачає. І наскільки мені відомо, я зробив депутатський запит, і відповідь на свій запит мені повідомили, що сформована слідча група, до якої війшли професіонали з Замостянського, міського і обласного управління внутрішніх справ. Ця справа знаходиться на контролі Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ. І я вважаю, що рівень професіоналізму наших працівників правоохоронних органів безумовно дозволить розкрити цей злочин. Я кажу, що підстави стверджувати це в мене є. Так, на мою думку, це було замовлення. Саєнко. Стан здоров'я у нього задовільний. Наскільки мені відомо, він на тому тижні збирається приступити до роботи. Там в нього є ще в гіпсі рука, там врачі не дають, але він каже, що він дуже скучив за роботи, скучив саме за Вінницею. І якість послуг лікарів, які йому були надані, дозволили йому досить швидко одужати і приступити до роботи. Ну і ще мені дуже приємно, що той імідж, те відношення до Саєнка, тому що, ну, це дуже, ви розумієте, дуже не можна бути хорошим усім. Тому що коли ти вимагаєш там підвищення якості, підвищення дисципліни, ти входиш в певний конфлікт. Це, безумовно, це робочі відносини, тут нічого немає. Але відношення до Саєнки на фабрики, з моєї точки зору, покращилося. І мені це дуже приємно. На вашу презентацію? Що? На вашу презентацію? Погрози? Я до цього не серйозно відношуся. Мені важко погрожувати. Ні, ну, ви знаєте, мені здається, що коли щось люди хочуть зробити, вони це роблять без погроз. А це вже емоції. Ну, безумовно, ми робимо справу, ми вживаємо заходи, які підвищують трудову дисципліну, ми вживаємо заходи, які підвищують якість продукції, які запобігають крадіжкам з фабрики, які ставлять заслон на шляху втечі там якоїсь частки готової продукції, це певним особам може не подобатись. Звичайно. Тобто, і я скажу, що більшість цих замовників, вони знаходяться за межами фабрики. І я вважаю, що колектив фабрики дав належну оцінку діям цих замовників і до цих мір, яким прийняли, віднесся з великим розумінням, що мені теж приємно дуже. І ще раз відчуваєш, я просто пишаюся нашим колективом і скажу, що дуже дякую людям, які тут працюють зараз у мені за підтримку. Ми цю підтримку дійсно відчуваємо. Тому що зараз, ну, дійсно непроста ситуація, ви розумієте. Коли ми почали капітальний ремонт, то з майже 1700 працівників на фабрики ми відпустили у відпустку 1200. Тому що і в 97-96 році в цей час вже не працював ніхто, то всі були відпустки. І так було, що ось скорочуються штати, оце все було перед виборами, незважаючи на те, що це відбувалося вже в липні, тобто вже люди і забули про вибори. Але після того, як були зустрічі, ми виявили, що це незадовольно було максимум там 5-7 осіб, які цю трубку розкачували. Всі працівники відносяться з великим розумінням. І люди хочуть, дуже бажають працювати. І це дуже приємно. Ви знаєте, що у нас пройшли загальні збори акціонерів. Ви знаєте також, що концерн цю частку дивідендів, які передбачались йому, він розподілив їх між дрібними акціонерами і частку відправив на матеріальну допомогу щодо пенсіонерам фабрики. Тобто концерн з дивідендів собі не отримав ні копійки. Це теж є певною позицією концерну, це теж є ознакою тої благодійної діяльності, і це є поверненням частки вдячності за ту важку працю, яку пенсіонери все життя пропрацювали. Я вважаю, що сьогодні, ну, безумовно, краще під пенсіонера Вінницької кондитерської фабрики, яка хоч якось, хоч якимось чином підтримує своїх пенсіонерів, ніж пенсіонерам більшості підприємств.
сьогодні відбувається набагато інших подій. І де саме де сьогодні ми робимо спробу покращити, змінити ситуацію на краще. І про те, з чого я почав цю прес-конференцію, щоб зменшити собівартість продукції, зробити нашу продукцію більш конкурентоспроможною, конкурентоздатною. Я впевнений, що нам це вдасться зробити, і наша продукція буде нормальною. Є у нас з чим? Це важко сказати. До речі, це теж цікава подія, яку я забув, що ми зробили на сесії. Ми прийняли закон про вільну економічну зону Славутич, яка передбачає звільнення від оподаткування податком на прибуток, від сплати ввізного мита, там від певної пільги по оподаткуванню для інвесторів, які інвестують і створюють робочі місця в місті Славутич. Ну, ви знаєте, це Чорнобильська зона. Така сама ситуація внесла пропозиції уряд щодо створення подібних пільг по містам Донецької області, де вкрай важка ситуація з робочими місцями. Ми, коли задавали питання доповідачу, це був заступник міністра економіки пан Мінін, ми теж, я і мої колеги по фракції, теж запропонували створити вільну економічну зону на базі Вінницької області, тому що у нас фактично це ситуація, яка склалася на цукрових підприємствах, вона набагато краща, ніж на вугледобувних. Просто що касками не стучать, а що відбувається, 100% не краще. І по Чернівецькій області. Я вважаю, що в нас буде можливість дійсно змінити ситуацію на краще і пробити в Мінекономіки проєкт про створення певних податкових пільг. Якщо нам це вдасться зробити, ми сьогодні мали зустріч з керівником спілки підприємств області, підприємців області, який погодився з моєю пропозицією щодо внесення цього питання на розгляд Верховної Ради. Єдине, що я попросив підготувати більш детальне обґрунтування про рівень безробіття в місті і в області, про кількість підприємств, про інвестиції, які сьогодні негайно потребують підприємства міста, які стоять, і я вважаю, що в нас буде певний успіх. На етапі передвиборчої кампанії я з певним скепсисом відносився до цієї ідеї, але якщо зараз вона знайшла відображення в державі, я вважаю, що Вінниця саме той регіон, який безумовно може претендувати на надання цих самих пільг. Ви знаєте, що на даному етапі інвестори вже готові вкладати гроші саме в нашу продукцію? Я вважаю, що сьогодні інвестори, якщо нам вдасться стабілізувати бюджет, якщо нам вдасться утримати дефіцит бюджету, якщо ми отримаємо фінансування від Міжнародного валютного фонду, що дасть нам змогу подолати фінансовий кризис в державі, то інвестиції в Україні будуть. І я саме тому я очолюю цей підкомітет для того, щоб зробити законодавчий захист інвестицій і дозволити людям, які вміють працювати, вкласти гроші і створювати робочі місця. І привести надання пільг не в залежності від географічної, як це зараз відбувається, реєстрації суб'єкта, а від кількості робочих місць, які він створює. І звідси буде теж певна підтримка, також буде певна підтримка експортно-орієнтованих підприємств, видання там відсрочки платежів по податкам, видання там скасування платежів по ПДВ, які потім повинні тільки повертатися, щоб експортно-орієнтоване підприємство заробляло валюту для нашої держави і утримувало і курс гривні, і стабілізувало фінансову ситуацію в Україні. Тобто це цілком зрозуміло і цілком вірогідно, що у нас ця ситуація буде вирішена найближчим часом. Ну, звичайно, як я очолюю, то я член. Я просто буду... Що це таке? Це не є посада якась там, я не є такою там посадовою особою, це тільки означає, що я маю доповідати ці законопроекти, що стосуються цієї діяльності на засіданні Верховної Ради, на засіданні Комітету з питань фінансової банківської діяльності. Я дуже задоволений тим, що я буду можливість
буду мати можливість відстоювати точку зору, яку я маю при розробці цих законопроєктів. Це цікава робота, до речі. Законотворча робота – це, от я вам відвертий, я досить молода людина, і це дуже-дуже цікаво, коли від твоєї думки, від твого досвіду, який ти маєш, залежить закон. І з одного боку, те, що ти можеш провести в законі, і з другого боку, ти можеш покласти край некомпетентності, коли в угоду тим чи іншим політичним силам проводиться рішення, яке буде шкідливе для розвитку економіки держави. Я планую провести стільки, скільки хочеться їх організувати. Для мене це дуже цікаво. І я сподіваюся, що ви бачите, що суботу, я ще раз з цього почали, що коли всі депутати поїхали відпочивати, я вирішив не використовувати ці можливості Верховної Ради. Я не беру там путівок, не беру зарплати. Про це особливо так не рекламую. Просто роблю свою справу. І у нас відбудуться зустрічі. Ми зараз набираємо матеріал для зустрічі в трудових колективах, щоб зібрати побажання. Сьогодні в мене відбулася зустріч з керівником обладміністрації. Ми домовились в Верховній Раді з Дмитром Володимировичем Дворкісом, що відбудеться така зустріч. Тобто різні точки зору вивчаються для складення позиції, саме яка буде вигідна для області, і які саме сьогодні проблеми є в місті, і які саме позиції треба захищати. Я виступив ініціатором створення такого вінницького земляцтва, тобто депутації обраної від області. Я маю певні умови для того, щоб їх запросити і якось об'єднати, і щоб сьогодні група депутатів, 8 чоловік, які були обрані по мажоритарних округах, і певна кількість депутатів, яка прийшла по партійних списках, щоб вони, це вже буде потужна депутатська сила, яка має відстоювати інтереси області, тому що інтереси у нас спільні. В економіці у нас немає ніяких політичних протистоянь, і взагалі цих політичних протистоянь немає. І ми розмовляємо однією мовою, дуже швидко знаходимо компроміс щодо захисту інтересів області, щодо захисту інтересів наших виборців. Сьогодні на прийомі до мене приходить людина, яка вже має листи від Катковського, від Марковського, від всіх, і ходить по кругу. Каже, листи від 3 чи 4 депутатів, це буде набагато краще. Тобто я вважаю, що ситуація в Верховній Раді стає більш контрольованою і більш конструктивною. Наскільки мені відомо, там ситуація така, що наш мер збирається звернутися до Конституційного суду щодо офіційного тлумачення законодавства з цього приводу, і Конституційний суд дасть роз'яснення щодо його запитання. Ну, мені, розумієте, якось не зовсім зручно коментувати дії свого колеги, але я вважаю, що дійсно, якщо є якісь сумніви, то нехай звертається до Конституційного суду і вирішується. Конституція дає однозначне заключення про те, що депутати Верховної Ради мають працювати там на постійній основі. А є закони, які Конституцією не зовсім згодні? Правова система нашої держави передбачає, що Конституція – то є основний закон. І закони, які протирічать Конституції, їх норми є недійсними, Верховна Рада має їх скасувати. Якщо Верховна Рада їх не скасує, то Конституційний суд проводить експертизу законів на предмет відповідність до Конституції. Якщо вони не відповідають, то дія цих законів припиняється. Тобто сьогодні основним документом, який визначає повноваження депутатів, визначає можливості щодо сумісництва, це є Конституція, і сьогодні відповідь має давати так. У мене особисте враження, що Дмитро Володимирович досить активно працює в Верховній Раді.
Я вчора спілкувався з міністром фінансів Мітюковим, і я вважаю, що це безумовно впливає дуже негативно підвищення облікових ставок і кредитних ставок в банках, що сьогодні фактично підприємство не кредитується і жодне виробництво не може взяти кредит під таку високу облікову ставку. Але вже зараз, ви розумієте, що відбулося, що трапилося? Для того, щоб обслуговувати ОВДП, наш уряд вимушений був запозичувати гроші населення, нарощувати внутрішній борг. Тому що на зовнішньому запозичення, подальше запозичення на зовнішньому ринку суттєво погіршило наш кредитний рейтинг і нам там більше грошей просто не давали. Було два виходи, як кажу. Один – це підвищити ставку і зберегти дефіцит бюджету, і другий – це включити емісійний станок і підвищити дефіцит бюджету до 17%. Підвищити дефіцит бюджету до 17% означало би відпустити інфляцію, це знов рост цін, це знов неконтрольований ріст курсу гривні і як тимчасово вимушений крок, були прийняті рішення про підвищення ставок. По-перше, було прийнято рішення про підвищення доходності ОВДП, і вже потім